Викорчовує померзлі перці на полі. Тут вони, розповідає Катерина Олійник, відбули сезон. Наступного ростимуть у теплиці. На її будівництво і розвиток власної справи виграла 25 тисяч євро. 20 тисяч євро у конкурсі грантів «Курс на незалежність» 2.0 і ще 5 тисяч євро у програмі підтримки жінок-підприємець та стартапів в агропродовольчому секторі «Empowering Women in Agri-Food» від EIT Food. Це ініціатива, яку реалізує Європейський інститут інновацій і технологій. Теплиця потрібна, бо каже у тій, що восени звела власними силами. Через заморозки в листопаді перці померзли. Чого в нас зараз тут все змерзло? Бо в нас немає тут опалення на зими. І одна плівка. Того я зібрала пораніше перчик, і тут залишились тільки ті, що не дозрівші до кінця. Плантація змерзла, і все, і перчика немає, а люди хочуть перчик. Я побудую теплицю, вона буде опалюватися. Це нам дозволить спочатку висадити раніше. В березні перчик вже буде в ґрунті, ми будемо його опалювати, оберігати, любити. І він дасть нам десь приблизно на місяць раніше урожай. Тобто ми посунемо початок плодоношення на початку серпня. І в результаті от весь жовтень, весь листопад, можливо навіть грудень, надіюся обігрівати перчик. І ми всі разом будемо хрумати перчиком. Катерина – фермерка. У село Клекотина на Вінниччину, де народилась, повернулась у пандемію ковіду. До цього, розповідає, працювала вчителькою на Київщині. На батьківщині придбала будинок на березі річки і взялася вирощувати перці. Заснувала бренд, який тепер активно розвиває. І повномасштабна війна не стала на заваді, каже Катерина. У 2019 році ми перший раз заклали плантацію. Почався коронавірус. Криза велика на ринку. Потім другий рік посилення коронавірусу, ми продовжуємо займатися. І все, зараз 2 роки повномасштабного вторгнення, ми продовжуємо вирощувати перчик. Тобто 4 роки роботи, 4 роки в кризу. А повернулася я в село заради цього краєвиду. Нині фермерка перець переробляє, виготовляє з нього соуси – кислі, солодкі, гострі. А на питання, чому їй так до душі саме перці, відповіла – закохана у цей овоч. В нього дуже неймовірний смак, такий запах не цитрусових, але є і з цитрусовими нотками, а такий як манго. Так, да, ви правильно почули, в перці схожий смак і запах на манго. І він гострий, крім того. Я закохую перчики людей, показую їм, що перчик може бути з різними відтінками смаків, наскільки він може бути неймовірний, скільки різних потреб може задовольнити один лише перчик. Схожі на ягоди або томати – круглі, червоні, жовті, зелені. Та смак, аромати і завдання мають різні, пояснює фермерка. У власності Катя 50 соток. Усі засаджені перцями, який обробляє лише органікою, каже. Вирощує 17 різних сортів і гібридів, зокрема японські, нідерландські. Будуть і українські, але вже наступного сезону. Розвиваючи власний хоч і мікробізнес, розповідає, розвиває українське село і економіку держави. Я розвиваю українське село. По-перше, залишилася сама тут, переїхала в це село. По-друге, даю робочі місця. По-третє, просто бути прикладом для інших людей, що так можна. Можна, не маючи нічого, можна розвинути невеличке фермерське господарство і розвивати його далі. Ірина Хохотра, Андрій Нестеров, Суспільне новини, Вінниччина.